Яким буде прогноз синоптиків на 11 грудня? У студії Валерія Миронова. Вітаю всіх глядачів. Зараз метеопрогноз на суботу. Тож цього дня у більшості регіонів в день знов переважатимуть теплі градуси. У центральній та північній частинах буде хмарно та пройдуть дощі. Нарешті території без опадів та мінливо хмарно. Температура повітря в день по країні коливатиметься від мінус 2 до 8 градусів тепла. Нічні показники від плюс 5 до 4 градусів нижче нуля. І про погоду детальніше. Для киян субота розпочнеться з похмурого неба та дрібного дощу, який по обіді набере ще дужчих обертів. Денна температура плюс 3, плюс 6. Вночі максимально 4 градуси вище нуля. У Донецьку небо буде хмарним до обіду. В другій половині дня передбачають короткочасне прояснення. Температура повітря в день 0, плюс 6. Вночі 2 градуси морозу. У Новоазовську сонечко ховатиметься за хмарами лише у першій половині дня. По обіді розвидніється. В день мінус 1, плюс 6. Вночі температура спаде до мінус 3. Сонячна метеокартина у Бердянську спостерігатиметься лише зранку. По обіді з'явиться легка хмарність, проте обійдеться без дощу. Показники в день плюс 2, плюс 7. Вночі – 0. Жителі Мангуша зранку спостерігатимуть похмуру погоду з пообіднім сонячним проясненням. В день температура мінус 1, плюс 6. Нічні показники спадуть до 4 градусів морозу. Погода селища Нікольська нічим не відрізнятиметься. Похмуро вранці, після обіду сонячно. Температура повітря в світлий час 0, плюс 6. Вночі позначка термометра спаде до 2 градусів нижче нуля. І про погоду у нашому місті. Суботній ранок у Маріуполі буде похмурим. Та вже з другої половини дня на небосхилі запанує прояснення. Денні показники 0, плюс 6. Нічна температура спаде максимально до 3 градусів нижче нуля. Атмосферний тиск 764 міліметри. Вітер східний 5-7 метрів на секунду. Ось така погода чекає нас у суботу, 11 грудня. У студії була Валерія Миронова. Всім міцного здоров'я та гарних вихідних. Побачимось на телеканалі «Сігма».